щоб настакати, навчитись там на певних пулах стакати. А тепер купляєш Dota Plus і все. Так, так, так. Тепер будь-який гравець може підійти, просто натиснути Alt і все це легко зробити. Раніше дуже, от з девардингом особливо, це був шок. Virtus.pro, до речі, тим часом забанили Оракла, Бетрейдера, Тімбера, Лікана і ДП. Не буде вже ДПшки на Айсбергові, чи Айсбергові на ДПшки. Цікавий бан від FlyToMoon на передостанній, це Void, яким грає LTV. Ну і там просто casual бан Течіса. Не хочуть грати все-таки проти Зайця на Течісі. І взагалі Течіс складний герой, ти можеш просто один малесенький якийсь момент забутись про це, і там бабах, кавабанга, і все. Ти підірвався, підірвався ти, підірвався твій стілець, тімейти, і ти хочеш вийти з гри, тому що... Бо це не гра. А найголовніше, підірвалася твоя п'ята точка. Так, так, і так. Вона починає ти... просто горіти! Ні, не горіти. В мене тут в кімнаті, в кутку, знаєш, скільки таких стільців вже, які непригодні для того, щоб на них сидіти. Ух! Ціла купа. Так, особливо, я собі уявляю. Особливо після ігор з юкастівцями. Там. Юкастівцями. О, там. Окрема купка, там. Ліч? Ну, от мені це вже не подобається, чесно скажу. Чого? Пояснюю. Тому що... Ну, тобто, FlyToMoon вирішить, ми виграли цими героями, давайте ще раз з цими самими героями виграємо. Зайшло, значить і другий раз зайде. Мені здається, це так не працює. Ну, а хоч, чому? Ну, не знаю, тому що в... це чисто така статистична... статистичні дані, що з того, що я коментував, що в основному, якщо команда вдвічі поспіль пікає ті самі герої, вона, в принципі, програє. Тому що інша команда пристосовується до цього, і, типу, і все. Так, ділей на трансляції 5 хвилин, правильно? Ні, 3. А, 3. Ділей на трансляції 3 хвилини. Афілкт, якщо я правильно... Афлікт, якщо афлікт. Прочитав. Правильно, ні? Ага, бачу, запиталися. Забирають собі Грімстроука Virtus.pro, і це цікаво, тому що це вже контра Віверу, яка не яка. Особливо цей Бобер, якого кидає Грімстроук, ну, Soulbind і так далі. І це в теорії два пуржі Shadow Demon, а це ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже боляче. От. Ну і, в принципі, Акс може заколити прикольненько, так якщо вони якось дуже стануть близько разом, він зможе їх нормально підв'язати. Що, до речі, що помітив, FlyToMoon набагато довше думають, як пікають. І пікають те саме, в підсумку. Ну, їм не вийде повністю повторити драфт, тому що там так, вже ДПшка в бані, і, але Сларк є, і вони замість Сларка забирають... Рейський камінг. Хороший герой. І вже це хороша лінія. Ліч плюс ВК. Там в них є багато сповільнення, є скелети. От. І що саме класно, ВК переживає оце все. Він переживає касти супортів, переживає Акса і зможе після реінкарнації встати. І якби щось продовжити робити, головне, щоб його команда не... якби то залишилась жива. Цікаво, якщо Вівер за Ганімом і ВК в команді. ВК ніколи не помре. Ти його постійно повертаєш з того світу. Спектр. Спектра. Цікаво. Ну це такий хард-хард керрі. Так, так, це дуже... Один, напевно, з найбільш лейт-хард і супер таких... жадібних керрі, які хочуть фармити. Ну дивись, довго. В попередній грі Алоха не давав Ехослем, бо я якби за Ехослема виграю, да? А тут він не дасть його без спектра, просто не дасть тобі це зробити. Хіба якщо ти не подаєш за когось смокінга на неї чисто. Не виходиш зі смока, стрибаєш з блінка на неї, ехо і так далі. То, ну, що і, тобі нереально ліч це зробити. Буде помирати ще частіше. Ліч, та, тут вже забудься. Він от чисто в лобі, просто чисто в лобі є. От, до речі, цікавий лестбан від FlyToMoon — це Invoker. Розуміють, що ВП хочуть грати 4+1. От, спектра буде трошки довше так підфармувати і так далі. Ну, насправді, мені здається, там є набагато більше кращих персонажів, ніж Invoker. Там, не знаю, та ж Темпер Асасін, для прикладу. Але, ну, Invoker... Треба буде працювати аналітиком. Ти так тонко відчуваєш цю гру. Цікаво, цікаво. Так, цікаво. Дякую, що знущаєшся з мене в прямому ефірі.
Ну що зробиш? Розплетена коса. Чому розплетена коса? Бринить сльоза. Сто хвилина 20. Так, все. Тримай себе в руках. Це тільки мені таке можна. Має хтось бути один адекватний і один я. Ну, маєш так якось бути? Щоб був якийсь Б-баланс. Як ти думаєш, кого для айсберга візьмуть замість ДП? Драгонайт? Подібний герой? Він теж може бути такою грушею для биття? Чи, кого варто Virtus.pro заблокувати, на твою думку? Shadowfiend. Сигнатурочка, так? Ліна? Ну ні, я навіть не з цим... Ну, я взагалі так подивився. Типу, СФ купить БКБ, в БКБ може підколити тільки Акс. Особливо немає чим продовжити. Навіть якщо там в міду буде Шторм. Шторм в БКБ не сильно круто працює. От, ВП, до речі, весь бонус тайм використовують. Півтори хвилини в них було. Пака банять. Так, Шторма я вгадав. Ну, і... Молодець. Так, да, і можливо, ну я кажу, мені тут СФ, в принципі. Я просто ще з того моменту дивився, що в Вівера буде Аганім. Ну, якщо буде, так? І треба, і хочеться тобі, щоб стояв якийсь герой і бив руками. А мені, ну, поки Драгонайт тут ще більше подобається, тому що це ще додатковий стан, а проти Шторма це круто працює. Проти Шторма це такий собі стан. Ну, чому? І тим більше, ну, є, ну тому що якби ми дивилися якийсь тір 4 сцену, я б сказав, що так. А Ноуан не підставиться під стан ДК. Там дуже довга анімація касту. Ну, я це маю на увазі. Ліна зараз, напевно, якась буде для айсберга, да й все. Ага. Пугна? А що пугна? Пугна, ні. Оу! Сайленсер! Ну це було максимально очевидно, напевно. Бо ти можеш зазвичай пробігтись просто по сигнатурних героїв айсберга, типу, ну дивись, це Ліна, Сайленсер, СФ, от, так? Або Лишарок. Але, Сайленсер? Ну, непоганий тут герой. Ну проти Шторма дуже класно. Так, так, Шторму треба буде ЄУЛ, БКБ, як мінімум. ЛТВ треба буде купляти манту, Аксові взагалі треба буде точно БКБ. Саппорти причому... там взагалі страждають. Ну, саппорти нічого не роблять. Угу. Під глобалом. Ну, хороший ластпік, мені подобається. Ластпік хороший, але мені здається... Ну, я особисто більш люблю, коли є сейв в команді. Там є сейв в вигляді ШД. Ну, хоч щось. Яке на яке, але він може, якби, кинути тебе в дізрапшен і так далі. О, це дуже хороший варіант мати цей сейф. А так, в принципі, ну, непогано. От, просто що буде далі, коли, умовно, Шторм візьме якісь початкові артефакти, в нього буде ПТ 2-0 Акая, і він просто буде стрибати на айсберг. А що далі? Якщо команди не буде впоряд, ну, я не знаю, айсберг помре. Тому таке. Тут все на виконання. Поки переміг в мене тут... Ми довго говорили, ти мене байдив, в мене переміг там, напевно, що... Я тебе байдив? Я взагалі мовчав. Оце це вже взагалі. Ні за що просто. Я не байдив. Романа, що ви туди-сюди? Поставлю тут на FlyToMoon. Отак от. Поставиш на FlyToMoon? Вдалої та веселої гри! Ну просто я люблю Вітюна. Так, то що, можливо, треба, я, щоб... Дивися, я ставлю от просто зразу на FlyToMoon за Вітюна. Ні, окей, я ставлю на Virtus.pro. Я хочу, щоб Вітюн заспамив в чат. Стань... А, він не може. Ой. Приклони коліно, ратай. Там в нього є класна фраза. Власне кажучи, я собі тільки що згадав, що колись вже пікали FlyToMoon сайленсера проти Шторма. Mm-hmm. І якось це зовсім не спрацювало. Там цей Шторм просто знущався з сайленсера. От... Ну, дивись, Сайленсер, у мене добре. Трошки таке негативні спогади, але будемо сподіватися, що в цій грі буде по-інакше. Але Сайленсер добре лейнить. От в чому суть. Він не агрить. Одна з його основних фішок, він не агрить вейв, коли дає тобі тичку, тому що він використовує гливи. Угу. Це дуже зручно, це дуже класний такий міні-абуз. А що це спробують Virtus.pro забрати 3 баунті? Ну, виглядає, ну, як є так. Є такий нахабний, нахабна спроба буде така. Та тут Stroke of Fate вивчив, крім Stroke, пішов. А ЛТВ каже, а я збираюся забрати, Stroke of Fate промахується соло. Генерал перекликав генерал.
соло, і в підсумку це по дві руни, тому що на топі теж Always Fall Flight одну забрав. По дві руни. Так, і що я бачу, до речі, не щось раніше це не відмітив. Немає хедрасок на супортах. Як це так? Пройшла ера, все. Все, оце пройшла любов зі мінами. Класний момент в міді. No one не стопив пачку. Вона повністю помирає від вежі практично. Айсберг добив одного кліпа з трьох. І No one спамить в чат облом. Ну, насправді облом, тому що мінус три кріпа. Ну, подивимося зараз, що він тут поздобиває. У нас паузу ставить заєць. Нован, дякує зайцю. Цікаво, що в зайця на першому disruption вкачано. Це щось нове. Зазвичай шаде приходить з пойзеном. Реді. Ну що, дивимося. Шторм Спіріт добив аж двох кріпів з пачки, так що, в принципі, він тут не дуже і відзначився цим, що він цю пачку зі. Ну, правда, друга пачка теж підходить до нього. І, власне, тут, але айсберг непогано. Щось там трошки динаїть. Ну так. 5-0, 1-1. Все ж таки Нован своє тут здобуває на центральній лінії. Глейви, а кріпа чомусь айсберг не добив. Він не добивав його, навіть з глейва. Ага. Йому треба нулі підвести, і тоді буде взагалі ізі. Ну, Нован, звичайно, досвідчений Шторм Спіріт, відчуває героя, знає весь КС. Якщо коли дати, боже, як він чудово динавить, просто... Просто, я не знаю, мед спостерігати за цим. На топі? Верхня рідня, там так. Дізрапшн пішов, але там... А, він... Так, таке. У айсберг, центральна лінія. Ой, боляче, ну в нього є фейрік, і потрібно фейрік, використовувати, так, пішов фейрік. Насправді, мені здається, він би міг просто розвернутися і... От вже вдруге айсберг грає ось так от супер-гіпер обережно, якщо б він розвернувся він... і бив його глейвами, мені здається... Андрій, він стоїть проти шторма, якщо він зараз віддає шторму ФБ, можеш вийти з цієї гри. Ага, я розумію. Там просто жесть. Ну, типу, причому, що в шторма теж був реген, от вони двоє відновили здоров'я. Ну, Шторм стоїть з регеном, йому вже їде, там, не знаю, умовно, ще один нул-талісман, півботла в нього є. Що ти будеш робити? Це буде далі тільки продовжуватись. Верхня лінія, нападають на зайця, б'ють, ріжуть його, пам-пам, ще один. Хілінг селем йому рятує життя, а от Always on a Fly, Always on a Fly, підходить сюди зайць, даремно, мені здається, даремно. Я вже готовий був кричати «Перша кров!», але ні, ніт. Так, перша кров, але заєць використав фласку, в нього зараз дуже мало ХП. Він там їсть танго, але воно в нього одне. Що, може краще він помер? Я але теж власне. Але віддавати ФБ від Юну, ну, не хочеться. Правильно, правильно, Андрій, бачиш. Айсберг! ФБ! Ну що, ліваємо? Ну не ліваємо, тут не настільки все круто, як в попередній ситуації, але все одно це дуже класно. І Ноувану вже відразу їде ботл. Просто ботл. Ботл під'їжджає, буде 30-та. Заходять за Олесна Флайчиком, але хоча пробувають його там 4 прокляття, Олесна Флай має помирати. Має помирати. І п'ятий не долітає, то ні, виживає. А п'ятий долетів, ніж за все. Так. Ну якби долетів. Mm-hmm. І на Вану прилітає ботл, 3.33, він відпиває його. Зараз, якщо він ще законтролить руну, а він має це зробити. Він п'ятого рівня вже. П'ятого рівня, тут тільки четвертий пішов, вортекс, непогано, боляче айсбергу, глейви літають, Ноуан, боляче, один удар, два там потрібно було в ній. І просто ботл відпивається, ну, таке. Так, а ще за рахунок варда. Ну, Ноуан поки просто домінує. Руна в топі, і там аркейн руна, і Ноуан не йде. Ага. А чого він не йде за руною? Алоха, повинен тут засейвити, забирай, айсберг каже, мені твоя аркейн руна. Потрібно. Так, заєць вовк там знову стакає, і цього разу на шаде. Угу. Ну, Алоха забрав руну. Ну, Алоху бачить, Алоха підійшов заскаути в цей даблстак. Бачиш, просто п'ятий з половиною рівень в шторма, він вирішив якось підфармити просто кемп. Тягнули шаде, шаде стоїть експеця. Зараз розподіляють ресурси дуже класно. Цікавого моменту Алоха вирішив сам зафармити цей стак. Так.
починає собі тут підфармлювати, правда, приходить заєць, а там зараз десь нічого заєць його може підстолити, я тобі скажу, що кріпи трошки його поб'ють. Тотемчик, погано, фісурка, зафармив все алоха, але його ховає, прилітає сюди на улан, і готові зайця вбивати. Вортекс пішов, точніше, алоху вбивати, алоха помирає. Ну, дивися. Зараз Нуван мав запитати, пофармив? Пофармив? Ну, але стак зафармив він. Він всіх кріпів. Ну, окей, але Нуван прийшов і отримав все те саме за нього тільки. Ну, окей, можливо, там Вівер якось отримав собі досвід. Ну, 50 на 50, я б, напевно, так. Але те, що Айсберг програє лінію, оце от біда. І Нуван поки що тут солить. Солить. Хоча пішов в ліс і дає хоча б дихнути Айсбергу трішки. На центральній лінії Айсберг там щось під фармою, боже, що? Що? Нічого, Айсберг непогано фармить, він добуває кожного кріпа так, і так далі. Так, Вітюн на топі напали, є фростшилд, Вітюн, стан заряджає в зайця, фісурка від алохи, дуже непогано. Заяць уже мертвий, Резолюшн тут залишився сам один. І його відпустять, так, його відпустять, тому що нічим його, власне, чіпляти вже було. Сам один. Продовжує шторм фармити ліс, виходить під шосту хвилину. Руна, руна, руна в топі. Алоха її контролить. Алоха молодець, до речі, він вже на дві руни вийшов. Так, молодець. На четверту і на шосту. Не дав, розуміє просто, що в шторма є ботл. Не хочеться. І Нуан зараз витратив час, сходив на бот, сходив на топ. Руни немає, продовжує далі ліс фармити. А чому? Верхня лінія, нападають на Акса, там хороша колбаса від Алохи. І... Алоха просто з цим ДД приходить, вбиває, каже, забули про мене? А я ще з першої ігри. Паузу. Крімстром? От поки пауза, поясни мені тупому. Недосвідченому. По-перше, хочу сказати відразу, поки ти не продовжив це, сказав не я. Так. Дивися, ну я розумію, Нован фармить стаки, і в принципі це більше золота і досвіду, ніж би він стояв на лінії, правда? Угу. Але ж, якщо б він залишився на лінії... Ну, не більше, так, але... Якщо б він залишився на лінії, Айсберг продовжував би страждати. А він би все одно отримував своє. Ну, не знаю, Айсберг вже глейвив 3, там боляче. Ну, розумієш, ти не настільки багато віддаєш йому, якщо порівняти з тим, що ще Шеде стоїть на центральній лінії, в якого четвертий з половиною. І саме головне, Шеде не забирає експу Акса. Та, Акс зараз помер, але знову ж таки, Акса вбили в 3. Ну, таке, Акс повернувся на лінію і так далі, він своє візьме. Хоча там те, що Заєць підстакав за фармою No One, ну, в принципі, не так погано. І в No One топ Нетворс, Айсберг відстає на 500 золота, от. Багато насправді, зважаючи на 7 хвилину, 500 золота, то ще один нулік. На верхню лінію летить Грімстроук, хоче спробувати вбити Рейс Кінга. Але він відходить. Ой, не дотягнувся Заяць буквально трошки. Для того, щоб використати... Але тут залишаються, і в Вітюна зараз можуть мати проблеми, хоча є поруч Ліч. Ліч завжди може підстрахувати. А чому Олесі на флай стоїть АФК? Він АФК, він просто не показував, що він там є. Ну, умовно, вони давлять, флай дає щит, дає нову, хтось робить ТП в вигляді шейкера, пішла ковбаса, і вони зможуть розмінятися. Мені просто здавалося, що вже пора давати фростшилд, але ні. От зараз Алоха підійшов, і вони зможуть побитись тут. Ну, мені здається, що вони... Вже також і соло підійшов. Так, але мені здається, що FlyToMoon посильніші тут будуть. Нюків побільше, напевно. Ну, просто Вітюн трошки півздоров'я немає. Але він зараз за рахунок аури тут відхилюється. Айсберг не встигне задумати. Центральна лінія, інвіз, заєць, розбиває, пішов, глобал, непогано, фісурка, залітає, сюди телепортується генерал, Айсбергу боляче намагається Нована вбити, ландворд про нього проходить, Нован помирає, Айсберга теж вбивають, непогано, розмінялися мідерами, але прилетіла з хаунту спектра і, власне... Не встиг, трошки Айсберг довше пожити, щоб забрати цей інтелект. Для Сайленсера, якщо там стається якийсь такий там, не знаю, дивний момент, він там щось не встигає і так далі, якщо він викрав інтелект, це окей. Якби це нормально. До речі, цього разу Дженерал купує відразу собі... Дженерал. Дженеральний Дженерал купує собі весел відразу. На топі, на Вітюна вийшли. Залітає сюди на One, Вітюн, є в нього реінкарнація, так, буде, але чи буде якийсь підсейв?
Ніхто не телепортується, є тільки зараз телепорт від Юн, Сан Зінгсвелу, далі його продовжують, є фісурка непогана, Фрост, Шилд відводився на флай, пішов Сіністер Гейс, від Юн намагається підсейвити, но ван, мана закінчилася, ні, є ботл, трішки відбувається, флайчик живий, тотемчик залітає по резолюшену, но ван, ілюзії відправляє, но ван живий, строком фейт, там часом просто слемданк, і від Юн, строком фейт не долітає, недостатньо, поспішив резоль. Поспішив резоль з Калін Блейду, а сюди вже прийшов Айсберг, вбиває соло. Айсберг, куди ж ти заходиш, ну він свою і інтелект здобув, і що No One? Ні, не помирає No One. 28 хп. Так. Здобув перший. Як на мене, якби в Айсберга був якийсь стік, чи ще ліпше Інфюз Дрейн Дропс, він би вижив. А в мене питання, чому сюди не прилетів генерал? В нього був на кулдауні тепер, чи що? І тут зараз... Ні, ну от питання. Відюн? Відюн? Алоха? Тотемчик? Резоль? Боляче? Резоль? Неже він виживе? 60 здоров'я. Так, він виживає. Пішла Кларетточка. Але тут вже Заєць підходить, збиває Кларетточку Алосі і все. Ну, мені теж здавалося, що генерала я проклікав. Він там щось з спектрою. В них були якісь танці. Ну, він міг прилетіти такий, ну, ранні бійки, вони всі червоні. Він би добив там як мінімум Шаде і Шторма. Зарядив би урну. Досвід отримали обидві команди. Генерал строку фейт отримує, таймлапс, на нього накидають фантомчика, він його з'їдає. До речі, LTV теж купує урну. І чи буде Ігор апати її в весел? Дуже цікаво. Ой, на спектрі це теж, до речі, непогано виглядає. Не так класно, як на Некрові, скоріш за все, але теж... Це для неї, ну, завжди було, в принципі, як варіант. Правильно? А тут хто як любить. Дехто грає в АФК спектру, дехто любить підключатися до своєї команди. Угу. Тут, знаєш... Мені отака спектра більше подобається, яка... Мені теж, я люблю теж купити урну і далі продовжувати там купувати якісь діфоза, аманту, або якщо все прям супер круто йде, можна купувати і Radiance. Ну, просто це дуже класно. Ти підлетів, урну зарядив, асіст і так далі. Це круто. Резоль на топі з балістою знищують вежу. Підходить Заєць, так, вежа падає. Ось, ну що, нетворси, капітали на ваших екранах. Бачимо, що вона 3700, в Айсберга 3500. І по суті, не така-то вже і зовсім між ними велика різниця. При тому, що в Айсберга 1-3-1, а в Нована 2-1-3. Угу, це вірно кажеш. Ви там, до речі, в Нована XP навіть менше, Айсберг тільки що 10-й взяв. Угу. І як так? Зараз... Ліс? Айсберг. Через те, що ліс фармить постійно? Виходить. Можливо. Ну там ще був момент, що якось Айсберг підфармлював довше. Непоганий зараз Аркейн Рун забирає. Айсберг було б непогано глобал зараз натиснути. 90 секунд кулдаун — це мало. Айсберг підвіз собі дві корони і Айронвуд 3. Статів в нього так побільшало, 1400 ага. хп. Може вже трошки танкувати. І в Райскінг робе Радіанс. Робе. Ну подивимося, що він там чи зробить, чи не зробить той Радіанс. Такого. Йой, то найробе, тому виграє груто. Я ж буду його не проти, є єдине, що може проти, то Virtus.pro будуть. Ні? Я не думаю, що вони хочуть. То може їм всі не сподобати той Радіанс, то вони побачать. О, теперка дивися, там Райскінг робить Радіанс, ну і що? Не теперка, а тупіра. Тупіра сі дивись у дербі, зараз покажу. А, ЛТВ навпаки. Так, він робить Яшу. Нижня ну. лінія, Відюн. Телепорт сюди зробив. І що? Може... Не знаю. Чого? Дивись, там смок, ліч, вівер, відбіг. Вони ж можуть спробувати вбити спектру з такою перетяжкою ВК. Ну вона просто хаунд і полетить, ні? Ну там є Sinister Gate, можливо. Chain Хоча 1600 хп. 1600 да, хп, добре. Смок там, смок від Virtus.pro. О, Virtus.pro. Генерал! Є, Берсеркер Скол кінчиком зачіпляють його! Генерал, генерал, зневолен нос! Лемдонг зашвидко, не вже він встигне? Ні, він не встигає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. От, що буває, коли ти не хочеш вбивати, вбивають тебе. Так, так. Ну, виходить, що Resolution підчепив на кінчик генерала. На кінчик, ох, на кінчик підчепив. ВК, зараз вони побачать Врискінга. Але не хочеться його вбивати, там реінкарнація. Вони шукають айсберг. Айсберг в океані.
І цей айсберг тут поруч. Бачить айсберга, Резоль стримає, Берсерк скол. Той встиг дати йому сайленс, але Резоль, Срок оф Фейт, Резоль, розбиває Фантома, Резоль, Резоль, по... точніше айсберг, помирає. Алоха в топі теж. Дві секунди кулдаун на блінк в Резоля. Стриває, але тут цього разу не зачіпляє. Є Сворм, непогана фісурка, по двох залітає, то темчик Резоль. Зайшов трохи не в той ліс, мені здається, але живий. Прогризає собі шлях на волю. Так, знає, яке дерево прогрести, на відміну від мене. І живий. От, вчись, вчись, маєш можливість. Угу. Угу. В невмілого руки не болять. А ЛТВ, заходить Шторм, залітає, Вортекс на Олиць на Флай, його б'ють за секунду. Фісурка від Алохи. І дає генералу втекти. Але чи втече сама Лоха? За ним полетіли, сюди йде телепорт від Рейскінга, а Лоха, то темчик ні, скасовує, відюн, стан, заряджають. Соло просто моментально мертвий, і потрібно... Тут вже йде евакуація, два герої втекли, а Нован просто теж втікає, в принципі. Ну таке, розмінялися саппортами, хоча... Не, це ще не кінець, генерал бачить Резолюшена, на нього кидає урну, Резоль, Берсеркерскол, залітає сюди Нован, є, до побачення. А що зробив генерал? Для чого він бився з ним? Я думаю, він просто біжить забрати баунті, він зупинився, кинув сворм. Коли я побачив, що він його б'є, я собі зразу уявляв, що туди біжить команда. Вітюн, Строк оф Фейт дуже боляче, Вортекс, Вітюн, боляче йому, Столбайт, він виживає, фісура, досі живий, стрибає Резолюшен, але це реінкарнація. Чейнфрост полетів, Резоль, боляче йому, помирає Резоль. І що далі, Спектра заходить сюди, можливо, не варто? Ні, кидає урну, Алоха, тотемчик непогано, айсберг починає бити, є глобал, ехослем пішов, хибно пише ЛТВ, але тут вже є Снінстергейс, дуже боляче спектрі, але шкоди недостатньо, Нован залітає сюди, боляче йому, айсберг помирає, мінус також Always on a Fly, даблкіл від Нована, чудово, Вітюн, реінкарнація на кулдауні, дізрапшн його заховали, і це мінус Вітюн, генерал просто втікає. А з чого все почалося? З дурної смерті генерала. Ні, все розпочалося з того, що просто ніхто не підтримав сайленсера. Там Флай стояв, тримав Синістергейзом спектру, і ніхто не бив її, крім сайленсера. Хоча в Рейскінга був стан, в Рейскінг міг теж підійти. Він в самий останній момент почав бігти назад. Вони вбили спектру просто за цей глобал, якби хтось ще бив. Ну, але ніхто не бив. Мені здається, що їм просто ще поки що недостатньо шкоди. Ну, так виглядає. Як... А, так виглядає, бо ніхто не б'є. Так, ну так, я. Бо в Рейскінг фармить, тобто в нього є 3000 золота, які, як ти любиш кати, ні в що не трансформовані. Ну це нереалізований нетворс, так. Але просто в нього є стан, в нього є шкода з руки. Йому зараз знову дуже боляче, фісурка, намагається підсейвити, реінкарнація досі на кулдауні, стіки використовує, сюди який Берсеркерскол від Акса, і мінус раз Always on a Fly, просто там вже і забули, Вортекс, Айсберг, скоріше за все. Помре, під урною, Строк оф Фейт, мінус айсберг, ну це вже, мені здається, покотилася лавина. Угу. Карають. Це вже просто медвідь летить на цій ракеті. Осідлав її. Медвідь? Ведмідь. Та Андрій, це там байт був. Ну, а, байт? Це була надія на те, що телепекарна в чаті. Ну все, ти зіпсував всю цю малинку. Ну окей, шанс є. Я тобі так скажу. Virtus.pro програти цю гру. От. Чи є FlyToMoon її виграти? Ну, не знаю, мені здається, що оці дві бійки це було дуже боляче. Зараз бачить просто... вівера, але генерал теж, напевно, щось зрозумів. Тільки там сентрі стоїть, обзервер, його бачить, забирає інвіз, тут стрибають на бідного флайчика. Ну це флай, це... Ой, там ще десь Алоха на топі, просто соло кіл від Нована. Ну, Алоха хоче кинжал. Але кинжал не хоче Алоха. Зараз знайдуть айсберга. Просто вже бачить Резоль айсберга. Так. Шторм. Дімарт. А в шторм стрибає. Берсеркерскол. Ай, сум. Достатньо. І журба. Глобал для чого? Хоча, можливо, Нована вб'є. Воу, воу, воу. Богдан. Нічого собі! Отак от, каже, ви забули, що на кого нападаєте насправді. Вітюн, потрібно втікати. Ну, він отримав 666 золота. Він отримав експу. Демонічне число! Так, демонічне.
Ні, бо той не One to Demon, ти бачив, як він грає? То Demon, то є Demon, то я не кажу. Так, Fly. Я би сказав, що в цій грі право Роман Твітеска відіграє на 5 секунд. Та ти що, що, серйозно? Виходить, що, ну, коли офлейнер якби грає так, як мав би, то гра виглядає трошки по-іншому. Трохи краще. Трохи краще, та? А ти ото все мені розказуєш там. Драфт! Ой, драфт! Да. Ну що, поки просто ВП бігають тако з однієї частини карти, потім біжать зловили з другої і просто вбивають. І ловлять, і вбивають, мені здається. Ну там є реінкарнація, в принципі. Так, тому він буде жити. Потрібно сюди п'тявця, немає глобу, немає глобу. Але потрібно продовжити. Так, це нападає, фісурка залітає, йому дуже боляче. Слабай, долітає до погнану, ван сюди залітає, але вже мертвий. Ну, відюна під сейвим, фосолем від Алохиденса під сейвим тут заяць, але Нован помирає, відюн, боляче, прийшла спектра, і зараз тут буде порядки наводити. Непогано, намагається під сейвити Сайленсера, поїдів, Чейн Фростик, потрібна фізурка, так, і Соло помирає, а ЛТБ залишається, то темчик від Алохи, Айсберг починає його гапселити, Айсберг мертвий, але, а ЛТБ, то тем, до побачення, Тім Байп від команди FlyToMoon, отак от, ха-ха-ха. А ви Full розказуєте five. Мені, казочки. Full five. Full five? Team Vibe. Не очікував на One Atos, ага. Portos і Aramis. Ага. От, залетів от там Portos. Те, про що я говорив, трішки, мені здається, зарано оці всі бійки були для FlyToMoon. Та ні, дивись, вони відчувають, що можуть це робити. Просто вбивати ВК після Аегісу, ну, після реінкарнації, коли там поряд ще стоять його тімейти, якось довго, ну і він ресається відносно довго, поки з'являється з свого Егісу. Типу 3 секунди. Ну, коротше, якось дивно було. Там встиг Айсберг підійти, в нього вже 12 інтелектів, він за цю бійку викрав 6. Ну, йому треба БКБ в цій може... Він купить БКБ і буде найс. Та, може це все через те, що в Рейскінг купив релік і в нього було трошки більше шкоди? Ну, це теж так важливо. Ну, ну, ну так, ну окей. Я... Там, як на мене, більше вирішив питання оцей Атос, який просто не бачила команда ВП. І Алоха класно теж відіграв. Ну там ШД теж підсейвив Шторма. Так, чудово, але там, ну, він же був мертвий, якби, тобто це так, таке так було. Там і це, до речі, просто було без глобалу. Все. Так, так. Там генерал просто став в Шугучі на цьому, на ультимейт, на дизрапшені, і все, ти не можеш втекти. Шкода наноситься відразу, коли ти з'являєшся. Ага. І генерал весел пойнтбустер і вже 1200. Йому 1800 золота, 1760. І сайленсер буде 740. Жити. Так, і сайленсер буде жити, так. Придеться тоді думати. Рошанчик. Дивись, що всі робить. Ну, Рошен, так. Рошен неприємно. Їм складно було Шторма до цього вбивати. А зараз це ще більш складніше буде. Ой, ще і руна магії, ну просто. От, бачиш, є деякі моменти в Доті, які не до кінця справедливі. Тому що немає жодного героя, на якому Аракейн руна виглядає так круто, як на Штормі. Жодного. Всі інші герої, ну типу, якісь там маги, та, які кастять, теж класно. Але так як Шторм, ну це не чесно. Ще лише Раку, мені здається, теж так. Ну, знову ж таки, лише рак, там можна сказати, Тінкер, Оде, да? Це теж, типу, круто. Багато дає, але все одно не так, як Шторму. Просто в Шторма це ультимейт, якби це зіп-зап. Угу. Дуже-дуже багато. FlyToMoon тиснуть смоук в Аегіс. Смоук в Аегіс, так. Так вони зможуть вбити спектру? Так, якщо вони її тут зараз зловлять, а вони її просто бачать. І тому вони використали цей смок, бо вони розуміли, що спектра сама, вони знають, що вона фармить Ancient Deep і Шторм. Та-та-та-дам, та-дам! Пішов Хаунд, непогано, куди? Вони не знають, де вона? Вони, де вона? А де вона? Вона просто втекла. І все. Біда, все, тікати. О, який вортекс непоганий, сайленсер. І що буде глобал? Сайленсер намагається жити, чи він просто полетів. Є глобал, Новану боляче. Нован помирає, Егіду збили. Є, чи буде Атос? Атос, Атос потрібно кидати. Резоль помирає. Ехослем, ну такий собі Ехослем, якщо чесно, Нован відроджується. Є фісурка непогана. І Вітюн вбиває Нована. Акс викуповується до гри. Тотемчик, спектра, спектра дуже боляче робить. Вітюн, ні, не виживає. І Always on Fight теж помре. Даблкіл від зайця. Блінкаут і тепаут від Алохи. Питання від Романа було дуже хороше. Ви робите смок в Егіду? Йдете вбивати спектрушу? Ну, ви... Та,
Ну, це був та дивний момент. Але вони могли вбити її, якби напали Solo? Трошки краще. Ну, Соло має Solo померти кіп? Тут. X-Well, Stroke of Fate, а тут не зрозуміло, що хто помер. А як так? От вам і Соло, друзі. От вам і Соло, чому? А виходить, що Соло, то в Соло. От такі, от як тобі каламбури. Акс, кол. Ну, навряд чи. Та, навряд чи. Хоча Нован летить сюди, боляче. І Айсберг такий, окей, вибач, я тобі не хочу допомагати. Але Айсбергу треба якось зараз дістатися до своєї частини бази. Використовують гліф на Т2. Цікава ідея, молоді люди. Ще де, до речі, з'явився Лотус. Айсберг просто стоїть. А він боїться вийти в нього. Хоча, в принципі, ну він бачить, що тут Нован якби фармить в лісі його. Дивний, до речі, обзервер. Самі собі заблокували кемп. Можливо, випадково. Можливо. Ой, ну і знову ж таки, цей смоук можна буде довго обговорювати, наскільки це була правильна ідея. Storm Spirit, Storm Spirit. Бачить його, Атос полетів, боляче, починають бити глеймами, Нован в Еул піднімає ліча, я так розумію, і буде жити. Знемол у нього фісурка залітає, чудово. Хороше вбивство, дуже хороше. Так, Нован зробив максимум, він розумів, що там контроль тільки флає. І дивися, одразу смоки. Одразу. Так, цей смок мені більше подобається. Єдиний тільки мінус, вже скажу до бійки, з ними не Вівер, в який перший нетворс в своїй команді, в нього весел, в нього дуже багато, і він не з ними. Так, він добуває свій Aegis, Аганім. Аганім, так. Ну, але ВП холдяться, дуже глибоко стоять, розуміють, що їх шукає час поліція. Час зараз тратять трошки FlyToMoon, не фармлять. От. Ну як, фармив генерал, і тут зараз Айсберг починає фармити. Ну окей, спробували, не вийшло, нічого страшного, в принципі. І тут Резоль, Заяць і Соло разом ідуть, в них смоків немає. Що Лотус там генерал? 200 золота. 200 золота до Вівера. До Вівера. Скажімо так, ну до Вівера, та треба їм зачекати обов'язково. Це знову ж таки 4200 золота не реалізовано. Угу. І їм треба їх апнути. Titan Sliver, там Greater Fairy Fire, випадає багато приємних артефактів для FlyToMoon. Що там в... Ну, Silencer бігає з Сенсрінком. В принципі, для нього це дуже хороший предмет. Угу. Можна взяти Fairy Fire, насправді. Fairy Fire для нього круто. Може його фокусять, а йому шкоду додасть. Його фокусять. Хаунд. Ультимейт спик. Верхня лінія. Ага, бачу. Нова. Ай, встигає купити! Аганім! Там було навіть, скажімо, на 200 золота екстра. Угу. Але так, знов. Встигає. Ну окей, треба холдитись 50 секунд. Алоха зможе, може знайти ШД. Там бачить варт його. Потрібно втікати. Disruption. Заховали. Сюди вже біжить Резоль. Фісурка є. Алоха... Ой. А він себе сам, виходить, заблокував чи щось не робив? Ні, чого? Чи він стояв? Чи він... А, він телепортував. Перебоже, я сліпий. Він телепортувався. Непоганий Chain Frost, ну якусь би підтримочку. Ні. Ну, як так? Ну, помирає Вівер, ну станьте обережно, зачекайте. Просто герой же ж дуже імпактний. Зараз з цим аганімом вони один раз, один єдиний разечок малесенький такий, капелюшечку таку от, підсейвлять цього сайленсера, і він зможе бити в бійці. Ой-ой-ой, буде ой-ой-ой. В нього ж цей Enchanted Choir. Чудовий предмет. Так, чудовий предмет. Там трішки багато шкоди залітає. Трішки багато. Кожних 6 секунд. Трішки багато. Я, до речі, був використовував на дазлі цей артефакт, теж дуже гарно виглядає. Напевно. Там кулдаун трошки дазл зменшує. Зовсім так. Fairy Fire і Paladin Sword чомусь досі ніхто не взяв. А що в Рискінга? Ну, в Рискінга Titan Sliver теж непоганий. Ну, тут теж хороший артефакт, щоб Vortex швидше проходив, і Berserker's Call, і так далі. Там подібні предмети. Там Paladin Sword, Titan Sliver, Fairy Fire і Craggy Code.
три однакових предмети випало на третьому тірі. Так, так. Бебаланс, бебаланс. Бебаланс, так. Габен старається. Сайленсер, сайленсер, стоїть ніби на фронті, бачить спектру. Побачив хаунт, кажу, але тебе побачили. Алло, хафт і сурка, є глобал, непогано, ну потрібно когось бити, ні? Там б'ють Нуана! Б'ють Нуана, Фейул він себе підняв, Нуан, Сіністер Гейс, вбивають Нуана, Сайленсер чи виживе, він на базі, так він же телепортувався. Далі. Потрібно бити, а ЛТВ? Потрібно В'юна вбивати, не хочуть бити ЛТВ, він дуже жирний, інших саппортів вбивати. Соло, Дізрапшн, непогано, Алоха, Фісурка, але він тут рятує, хоча не зовсім. Але генерал з іншої сторони. Боже, як там боляче б'ють власні ілюзії, є, чудовий. Ультимейт засейвили В'юна, зараз тільки реінкарнація пішла, Ризоля намагається вбити, Ризоль також мертвий, даблкіл від генерала. Використав він свій аганімний таймлапс і врятував таким чином В'юна перед першою реінкарнацією. Тастами світять, відходить заєць і АЛТВ хочуть відступити. Далі, там блоки, є фізура. І заєць теж помре. Оху-ху! Я вас без Ехослема виграю другий раз. Підряд. Підряд. Two in a row, як то кажуть в нас, в селі. Ухухухо, це FlyToMoon розігрались, не на жарт. Просто а молодці. Це, а просто дочекалися Вівера. Угу. Багато робить генерал, дуже багато. Він ще зараз може далі купувати якісь сейв-артефакти. Згадаємо, вони там, я не бачив, як почалося це, але зловили Нуана. Отам ну, трьох. Я дивився за іншою частиною мапи. А я тільки також в останній момент поставив, що вони його там зловили і вбили за глобал. І ще й айсберг встиг врятуватися. І потім вже якби зрозуміло було, що це біда. Хотів, до речі, No One купувати собі аганім. Алоха. Але купує БКБ. Він візі, бігає. Розумію, та. Біля No One. Оце буде, до речі, питання, що будуть робити FlyToMoon, коли буде БКБ в No One. Правда, йому ще трошки фармити, більше половини. ВК в теорії може купити цей Башер, Абісал. От, ну якщо Алоха стрибне в Ноуана, вони зберстять його. Шейкер дає, ну, один з найкращих контролів. Ну і дуже довго. Єдине, щоб йому, скажімо так, дали це розкастити. Мають розуміти зараз FlyToMoon, що там смоки. Рошен. Але там і Рошен, і смоки пішли. І йде ВК вперед, якому... Кому, в принципі, все байдуже, правильний дуже вибір предметів, Сільвер проти Спектри, must have, я так розумію. Проти Акса, проти Спектри. Так, зловили, В'юна, Рошана добувають, Нуван забирає собі Егіду, В'юну потрібно всі втікати, активовує Шедовлейд, Нуван залітає, Флайчика зловив, Фісурка, Алоха, намагається врятувати, полетів Чейнфрост, ну тут мертвий, мені здається, так. Always wanna fly, і потрібно втікати. В'юн просто тп аут, так встигає. Ой, лол, він вижив? Так. Ой, я дивився там, як намагалися підсейвити флая, тому що там генерал хотів натиснути таймлапс на нього, але зрозумів, напевно, що в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, флай все одно і другий раз помре. І генерал... 16 секунд кулдаун. 16 секунд кулдаун в таймлапс. Так, так. Нуль бани. Нуль. Так, це... ідеально, ідеально. Імба просто. Імба. А і генерал, до речі, не генерал, а айсберг, який хотів купити собі БКБ. Такий, ага, генерал у нас тут тащить цю гру, куплю хекс. Хекс, до речі, це теж хороший варіант проти Storm, Spirit is Чудовий, Life. Я б сказав. І проти інших героїв, насправді, також. Когось там під хекса, ти що в Резоля? В Резоля теж БКБ. Блінк БМ хоче купити собі БКБ. Цікаво, що буде далі робити айсберг. Не айсберг. Ти що я путаю? Айсберг, генерал, генерал, айсберг. О, яка там позиція від айсберга? Спектра, ультимейт, зловили, глобал, непоганий. Одразу потрібно айсберга підсейвити, ні. Таймлапс! Таймлапс, але айсберг, фісурка, ну допоможіть йому, він б'є Аксу, не дуже багато шкоди, але айсберг мертвий, це 2 в 1 поки що. Ну... намагалися. Але, а що там такий В'юн побитий? Також ну, там його ШД в соло. Ага. Скажемо так, розмотує. Боляче. В'юн, тобі десь відхилитися насправді, тому що так от бігати 200 хп проти шторма, мені здається, погана ідея. Так, пішов на базу. Ну, бачиш? Не знаю, що скажеш. Вони виграють, коли в них буде позиція, коли вони будуть стояти together.
вони будуть стояти разом і все буде окей. Right now. Так, так. От, як ти співаєш, це просто щось. Це щось. Мінус вуха. До речі, я там хтось бачив, що ви писали скрутили, це коли я кричав. Що коли я кричу за голос, трошки, напевно, обанеться. Це просто все айсберг, він кричить це, через айсберг. Це я, вибачте. Розумієте, мій крик — це лише верхівка айсберга. Так. Ну окей, спостерігаємо за тим, як захолодились FlyToMoon. На верхній. Butterfly в спектри, ну насправді спектрація, ух, яка вона вже сильна. Я не знаю. Ух, яка вона вже сильна. Так, так. Спектра вже дуже сильна. Butterfly, Abyssal потихеньку збирається собі купувати. Потрібно МКБ якесь, і його, очевидно, в рейскінг має збирати. І сам в рейскінг якось просідає вже. Берсерк розкол, непоганий, вівер, потрібно підсейвити, Нован, тримай сюди! І жоп, пішов за Ністрігейс, ночі живе, ехо, Солемі, на лохи, по двох сепортах, чудово! Але моментально викуповується, Заяць, Соло намагається добити, так добуває його, Чейнфрост сюди залітає, Олвесу на флай повертається, Новану дуже боляче, реінкарнація пішла, сир використовує спектра. І що? Олвесу на флай, мертвий, фісурка, вбивають Акса, лютує вже АЛТВ, відходять FlyToMoon. Так і... непогано, вийти здалі, FlyToMoon далі. Айсберг там всю дорогу там настрілював. Там нічого настрілю. Немає, алло. Нован, окей, дуже там... побити, ну їй далі, стан, Нована, залітає, не виходить за мене, ти залітає в нього, сморм, Нован, дуже боляче. Егіда, це лише Егіда, Айсберг, Атос, є, і таймлапс. Кого це таймлапс? Айсберга непогано, фісурка, глобал є, хекс в АЛТВ, його намагається вбити, АЛТВ дуже боюче, і Вітюн помирає, але в нього вже знову є реінкарнація, Вітюн, Нован стрибай сюди, вбиває Айсберга, забули про Егіду, і, власне, зараз за це поплатилися своїм життям. Не знаю, і погано нападали Вітюна просто. Вітюна теж вбили, і байбек змушений він робити. Це 4 в 3. Ну там Аегіс ще. Так, при тому, що 4 да. виходить, 3 в 3 виходить. 3 в 3, і Вітюн змушений зробити байбек. Неприємний дуже момент. І ще Заяць зробив байбек на початку бійки. Там Алоха дав класне ехо, вдвох супортів хоча б. Ну, не хоча б, але вдвох супортів, але круто. Він зазонив їх, вбив, не дав їм нічого кастити і так далі. Якби не було цієї гіда, все було б добре. Ну, якби в роті росли гриби в ліс, би не сказали. Та, є таке. Ну, можливо, тоді не варто було там далі дайвити? Я не знаю, я б дайвив, там хороший момент був. Просто могли якось, не знаю, активніше і так далі. Хоча в Айсберга мало, в нього Атос, Хекс, два контролі, так мало. В нього, типу, відносно хороший нетфорс, але відносно шторма такий собі, мінус на 5 тисяч менше. За мінус це мовно ще мінус БКБ, наприклад. От. Ну, можливо, я в своєму житті дочекаюсь, коли Айсберг виграє одну гру на Сайленсері, яку я... Я бачив вже такі, і не раз. Ну, я поки ні. Так, щоб я от сидів прямо таке, знаєш. І коментував, так? Коментував, спостерігав це якби в лайві, скажімо так. Що це буде якийсь смок зараз від ВП? Смок є в соло. Він його переклав, зараз поставить варт задетектить, чи тут є Ельвізіон. І... Ну, FlyToMoon-чики теж стоять, якби відчувають, що... Буря. Зараз буде. Буря насувається, буря, так? Mm-hmm. Я теж цю бурю відчуваю, вона йде, от смоки. Мали, побачите це в центрі. От, і Алоха, блікаут. Але Айсберг, ну, будь ласка, допоможіть йому якось, трошки. Фростшилд, так, буде жити. Все, що є. Солар, до речі, з'явився в відео. От так от. Непогано. Ти розумієш просто, ну, от коли є в грі Айсберг, хотів сказати, Сайленсер, ну, тобі настільки, ти розумієш, що його треба сейвити. Я тобі на початку піку що сказав? Мені подобається, коли є якийсь сейв на такого героя, як Сайленсер. Тому що він дуже м'якенький, на нього нападають і вбивають. Він після таланту на 15 рівні ще ні разу не викрав інтелект. Ні разу, я вже казав. Ні разу, розумієте? Брейк, непоганий, манта, дизрапшн, якось тут трошки, ну, все одно. Просто дві манти. Так, дві манти, так. Сільвер грейданув в Рейс Кінг і
Чи це вже раніше він зробив? Здається, десь недавно. Так, недавно, тому що він зробив байбек і так потратив. Витратив гроші. Там, до речі, виходить VTune, перевірив LTV на манту, правильно? Не знаю. Я тобі такий каламбур. Ну, але це ж правда, віддав стан, LTV зайде в стан. Грають безстрашно, ідуть без свого кері. Біжать за Аксом. Кому там так треба той кері, говориш? Зараз ми мрем четверо, скажемо, ну кері дно не поміг. А чого Алоха вирішив не прийти сюди далі на хайграунд? Ну, вирішили, що далі вже йти задалеко. Ага, ага. Тобто півмапи пробігли, було не задалеко, а далі... Ну окей, використали. БКБ з'являється у резолюшена. Ага. Ну, вона теж є БКБ, ну у нього воно вже... Окей. Десь... Ситуація і момент дуже складний. Тепер на Алохаденці лежить, висить. Дуже багато. Йому треба класно заколити когось. Генерал, руну магії. Викрав. Зараз може бути момент. Акс, стрибай! Не забрати серед кінсколів! Не вийшло. Бійка, продовжуйте. Вітюн бачить ALTV. Що тут буде? Що тут буде? Поки що нічого не буде. Всі від один від одного втікають. Вітюн. Блейдмейн включив. Нован залітає на Алоху. Дуже чудово. Алоха, чому ти там бив цього морда? Тотемчик непоганий. Фізура. Ну, давай, його слемуй. Його таймлапсить. Таймлапсить непогано, але Нован намагається добити. Нован Блекінбар пішов. І є глобал. Досі живий. Є його слем на останніх секундах. В хіксі стоїть. ALTV потрібно його добити. ALTV мертвий. Байбек моментально до гри. І з хаунту прилітає сюди. Вітюн. Вітюн. У нього ще є декарнація, чудово, Алоха дає знову фісурку і мінус сайленсер, на жаль, але Нован намагається засейвити, соу, він використовує свій рінг, есенс, і досі живий, а ЛТВ всіх б'є, Нован виживає, невже? Генерал за ним побіг, дабл кидить зайця, гризуть зайця, і Нован намагається вбити генерал, генерал в шукучах бігає, але Вітюн просто ТПА звідси робить, генерал залишився сам один, весел на Нована повішав і вбиває його, але він зараз тут сам помре. Не знаю, виглядає так, ніби генерал просто в соло грає цю гру. От і все. Там треба одного засейвити, там жуків накинути, там весел дати, там ще підбігти, там знов засейвити і так далі. І так по колу, по колу, по колу, по колу. Ну окей, тепер тако. Ну, вибили байбек з спектри? Вибили. Вибили. Що це змінить? 11,5 тисяч шкоди вона завдала. ALTV, куди ж ти йдеш? Хекс, ти ж після байбеку, що ти робиш? Він зараз просто повинен помирати. Опа. Ну це тіп. Це реально тіп. Why? Чому? Просто за фіди. Ну це не good game, але це дуже дивно. За нього дали скільки? 560 золота. Та ще й айсбергу, який, власне, байбекнувся і гроші собі відбив. Як відбив? Гроші то він буде... Таймлес Релік. Релік. Кому? Шейкеру. Шейкеру, тільки Сайленсер. Шейкер. Сайленсер, пауза такий. Стоп, нам потрібно пауза. Виключається вівер. Генерал каже, хлопці, я просто глючив. Просто глючив. ВЦ, Тумінець просить, Алоха. Я би теж не проти в ВЦ сходити, якщо чесно, після таких ігор. Після таких ігор треба холодний душ приймати. Нічого, за 30 років під себе будеш ходити. Ну, ти щось, може, хоча б через 40, ні? Але, ти, через але 40. Ти свиняка, боже, яка ти скотиняка? Я скотиняка більше... ти така. Вівер повертається в гру. Скажи мені, що ми тільки що бачили? Якщо оцю попередню велику бійку, айсберг 900 шкоди завдав. Угу. Тобто, але він встиг дати глобал, його, здається, вівер підсейвив Алоху, там дуже класно. Mm-hmm. Він встиг дати Ехослем, поме. Ехослем був, але Ехослем такий був. Ну, там щось він завдав йому шкоду. Так. Там в БКБ, якщо не помиляюсь, був ще No One. А от ALTV вбили, з хаунту прилетів назад, все круто. А от що він зробив потім? Як ти можеш це прокоментувати? Я... Бо ти мовчав. Зараз... Ну, а що тут казати? Я міг би зараз йому написати, запитати, що це було. Але я... Навіть не буду цього робити, тому що я знаю, що він відповість. Це було... Я погано зіграв, назвемо це так. Ну, тому що дії його були максимально дивні. Там соло був на верхній лінії, акс, відповідно, на нижній. Вони просто це все розпушують. Витюн малює, давайте підемо в топ, заберемо Т1, Т2, заробимо трохи грошей, щоб айсберг, боже, вже нарешті купив якийсь ще артефакт.
Не знаю, мені я б хотів би, щоб він купив БКБ. Чому не БКБ? Так, блінк дозволить йому тримати якось дистанцію, але ти граєш проти спектри. Вона ж натисне ультимейт, хаунт, і блінк зіб'ється. Та, ти думаю, не зможеш нікуди натиснути блінкаут. А так він зможе, як справжній мужичара, натиснути БКБ, дати атос хекс і просто пам-пам-пам-пам. І бити цими гливами, бити, поки вони всі не помруть. А так йому прийдеться оце, я не знаю. Гем купує, нарешті. Нарешті. А ти дивись, що придумав Витюн. Витюн, робітнички і рошанчик. Разом з айсбергом дуже швидко це буде. А там вони непогано, якби. Угу. Так от. Таймлест релік собі сайленсер залишає. Правильне це рішення? Ну, непогане. В нього просто хексатос. Угу. Звучить класно. Я тільки зараз помітив, тільки зараз. Агнім. Хто взяв Агнім? З'їдає в Рейскінг Агнім. Там будуть всі дуже до. Це я не знаю, що Virtus.pro треба зробити, тому що зараз в тебе буде вівер, який повертає героя з того світу. Буде оцей аганім ВК, де навіть флай, в якого дивись, флай 4.15, а айсберг 5.12. Ну, видно, що 2.2. Угу. Якби. Ну, я тільки про це хотів сказати, що я помітив, що в айсберга 5.12. Гра, м'яко кажучи, не дуже крута. Ну йому ти важко, нього... ну я тобі, ну типу, розумієш, це просто лажцей шматочок, на нього завжди першого стрибають, його вбивають. Йому треба і... власний сейв, як на мене, і це не блінк, а БКБ. Ну але подивимось, скоріш за все, в нього більше досвіду, ніж у мене, це точно. О, до речі, з'являється Ілюзіоніст Кейп. Непоганий варіант для ВК. До речі, Форстаф, можливо, міг би собі придбати. Ну, форс все одно не те. Тим більше форс різаний вже декілька разів на кора. Ти хіба заради Хюрікен Пайка його купуєш. А так, типу, рендж дуже маленький. Так, і з Егідою у нас Сайленсер. Тобто це от йому і його є байбеку. Сейф. От чому? Тобі і сейф. Треба FlyToMoon, щоб профармити ліс. В них немає всіх артефактів нейтральних, ще два треба. Тим часом, як ВП вже вибили. Таймлес релік, до речі, в них теж віддали минулого. Ага, точно, не вибили ще два. Точно. Чому ж вони Ninja це Ninja Gear, до речі, Wild TV. Непогано, там 20 до спритності, 30 до шкоди руху, класний артефакт. Відтюн. На... Його план виконано. Дві вежі знищили. Непогано, це багато нетворсу командно. Дивись, зараз Відтюн ще... 26 тисяч. Одець. Меджклампа. От... Ну, і не знаю, це теж для айсберга, напевно, було би прикольно. Але він віддає пожити. Його. Він віддає його. Ну, він більше, бачиш, він хоче грати в імпакт. Відправив просто непогано. Базу. Непогана фісурка. Заєць. Просто хоче знищити вежу. Просто хоче знищити вежу, але Витюн дуже побитий. Не варто. Строку фейт ще отримує в обличчя і краще відійти. До речі, відійти. Цікавий момент, коли Витюн використовує Ілюзіоніст Кейв, з'являється ілюзія з Радіансом. Після цього смоку з'являється ілюзія з Радіансом і її ховає в Disruption ШД. Угу. Ти не можеш якби контролити Редік. Вітюн, залітає сюди на ван, непоганий Вортекс на айсберга. І кол дають, як же ж боляче тут всім. Просто мінус Едіна, мінус реінкарнація. Далі, потрібно воювати. Вітюн, на ван, дуже їм боляче Вітюну і айсбергу. Літай туди-сюди, сир з'їдає айсберг, намагається жити до кінця. Але який же ж Берсеркер скол знову від Резолюшена. Вітюн, помираєш, трошки повіює, тільки зараз дає глобал. Що вони витріляють, Алоха, даблкіл, айсберг живий, вбиває. І того, і іншого. Ха, ну його таки добивають також. Але я вже тут просто готовий був бити в дзвони і казати, що все, програли FlyToMoon. Боже, як вони руїнять, це шок. Акс? Генерал? Після байпеку? Горизоль. Просто вони стоять в трьох. Оці три герої, які померли, вони стояли троє. Угу. Ще Алоха і Вівер просто були в іншій частині мапи, вони просто угу. були на боті. Хтось чи спідпушили, чи що, я не розумію. Зараз знайдуть Резоля, якщо вони його вб'ють, буде просто вундербар. Але зараз можуть вбити Алоху. Алоха. Блінкаут, так. Ні. Встигнув. Ну вони все втратили. Егіду втратили, сир втратили. І життя своє втратили. Я навіть не помітив, що Шейкера там не було. Не, вони бігли просто. Вони були тут, якщо ти бачиш, де я малюю, так, а бійка розпочалась тут.
І просто вони отак доганяли сюди. Я розумію, Вівер швиденько добігає, він 27 рівня, там, шугучий мільярд мовспіду. От. Ну, але все одно це не те. Ну, вони то вижили, там помер Шторм і так далі, але вони бездарно розміняли Аегіс і оце все, що в них було. Бо що там Шеде з цим талантом кастує Poison, Shadow Poison, я не знаю, скулдаун секунда просто. Чому Вівер досі бігає з цим Аркейн Рінгом? Аркейн Рінг, який називається... О, перепрошую, Рінгом. Хоча, вони досі не вибули просто ще четвертий предмет. Спектра, ультанула, нападає на флайчика, йому больчик, фісурка від Алохи, намагається Олдис підсейвити. Де? Де? Вівер? Де на боті Вівер. А, таймлапс використовує, потрібно втікати. Потрібно втікати, в Нована немає мани, там часом Акс колить, дуже боляче резолюшену. Ой-ой-ой, але є блінкаут. Є блінкаут. Акс без бейкбека. Там тим часом сайленсер зловив зайця. Як же ж боляче зайцю. Там тим часом Нован. Пішов глобал непогано. Не дає вбити генерала. І стрибає далі. Фісурка залітає. Зайця таки добиває. Стан в нього залітає. Мінус зайця. Спектра, спектра, спектра. Але є байбек. Є байбек на ЛТВ. Окей. Ооо, друзі, валідол геймінг. Валідол просто геймінг в прямому ефірі. О, Принцес Кнайф. От і з'явився артефакт для Вівера. Але це і для Сайленсера, в принципі, дуже класний артефакт. Він хоче релік собі залишити. Так. Просто Хекс довше працює, Хекс, Атос. Ну, для Вівера теж класний предмет. Тут без... Я хочу, щоб Вівер щось купив. Нован залітає. І відлітає Алоха в Орчиді. Бігає, в нього є Гем, Вітюн, уже в Сільвері біжить сюди. Потрібно втікати. Нована, чи побачать його? Ні, не бачать. Там далі стрибають. Бачать, бачать. Соло просто телепортується. Нован встиг телепортуватися, Соло телепортується. Резоль залишився тут сам. Резоль. Резоль. Що він робить? Що він робить? Брінкаут і ТП-аут. Окей. Ааа, яка ж це гра насичена. Чому просто. Чому генерал нічого не купує? Дуже багато грошей невикористаних. 5 просто пасивний нетворста, який просто лежить. І що, це буде ще один Рошаріно? Чекають на ще один Егіс, ще сир? В теорії непогана ідея. Може це, хоча це знову ж таки... І одне, і інше. В тому плані, що як для однієї, так і для іншої команди може зіграти хорошу і погану історейку. А 40 інтелекту, до речі, Вайсберга. Непогано, 236 білої шкоди. От, і, до речі, в талант нарешті оце є в зайця. На 500 до шкоди від Демонік Поржа, і він купує Аганім. Йому не так багато залишилось, якщо він вирішить не залишати на байбак. Пушить Т2 на боті. Генерал... Ну, а, так. Генерал Хекс купує, окей, він купив Ultimate Orb і він хоче залишити собі байбек. Може купити його, але без байбеку. От ще один, два хекси. Оце вже круто. Так, я напевно вже собі вимкну нетворси, вимкну байбеки. Є таке, ну що зараз буде? Ну що зараз буде? БКБ, бачите, Айсберга, лопу. Це дуже добре. Боже, я постійно хочу сказати, окей. Резолюшн встиг блінкаут зробити, але Вітюн бачить його, буде стан, так, полетів стан, резоль, зловив стан, чи буде продовження, спектра, уже ультанула, що далі, зловили, тут, дуже боляче, Віверу, він знемовлений, Вівер не встигає таймлапнутися, не встигає, і Вітюн, дуже далеко від своєї команди, з Дейдалосом, Нован, полетів далеко сюди, вбиває флайчика, Вівер викуповується, але флайчик уже мертвий, Вітюн, флайчик теж викуповується до гри, хочуть битися, не знаю, що немає хаунту, Нован просто під блікінбаром тепаут звідси зробив, і все. Ну просто вибили два байбеки зараз. Просто зараз два байбеки вибили. Ну скоріш за все, напевно... Хоча... Та скоріш за все, що їм треба тиснути свій смоук. І бігти. Не вбити когось, щоб теж зафорсити байбеки. І що? Біжать? Ну вони розуміють, що потрібно. Що потрібно. Потрібно когось вбити, тому що два байбеки використали. Вона піде зараз фармити з яким. Алоха! Алоха!
Вони не бачили, вони бачили, вони повинні були бачити. Ні, вони ловлять там інших. Такі, сурка, непогано залітає, полетів чи фрост, але в лотус! Ехо злем, дуже хороший, мінус моментально соло, але байбек, резолюшн дає чудовий мастерський скол, там зловили генерал від після байбеку. Генерал, є глобал, непогано. Флайчика намагається вбити. Генерал, шукучий, зарядив. Там сайленсер помирає, флайчик помирає, в них нікого немає байбеку. І генералу потрібно звідти втікати. Алоха дає фсурку непогано. Хочуть вбити нован, дуже боляче, нован мертвий. І генерал, йому дуже боляче. То теп заряджають. Генерал виживає. Нован залітає сюди після байбеку. Вітюн, боляче, Вітюн, в нього це вже після реінкарнації, він тут бігає, але він помре. Звичайно, що? Так, в нього є байбек, в нього відновився байбек. 3 в 2, і два байбеки. 3 в 3, це 3 в 3, але два байбеки від команди Virtus.pro. Боже, скільки тут всього відбувається, я... Там і берсерки сколи чудові. І просто в зону вони були трохи розділені, чи не так? Угу. Ну, не так, щоб... не те, щоб дуже сильно, просто ВП зараз роблять все класно, вони стрибають вівера. Угу. І він був змушений купити лінку, хоча хотів купити хекс. Тому що в нього, бачиш, в нього самого ніякого сейва. Т3 падає, нарешті в цій грі падає якась це будівля команда. На базі в когось з команд. 53-та хвилина, друзі, 53-та хвилина. Падають казарми, Вітюн змушений викуповуватися і відходять. Відходять зараз, Вітюн. Окей. Ну, змушений був цей робити байбек. Чи не так? Неприємно. Ну, але там теж нован без байбеку. Так що, в принципі... Більш-менш. Але зараз в ноувана буде байбек. Угу. Там ще й рефрешер. До речі, з цікавих новин Дейдалус є в рейтингах. Так, я це вже показував. Дейдалус? Аганім, і це зараз буде ревейдж. Чи цей блекхол в ноуван. Блекхол, він хотів купувати свій, тепер він може купити в Латорн. Він не може підібрати рефрешер, тому що в нього нема слотів просто. І це буде дабл Soulbind. Я не знаю, оце, що зараз забрали ВП Рошана, це, звичайно, дуже посилює їхні позиції. І тут просто треба чекати байбеків і чекати, можливо, навіть контенту. Хочеться. 6 хвилин. Не знаю, наскільки це, вигідний контент для FlyToMoon на ці останні 4-5 артефакти. 60 хвилин. Насправді все може бути 6 хвилин, якщо зараз ВП просто вирішать похолдити. Що, скоріш за все, для чого? В спектри є байбек, в разі чого вона просто буде в бійці, потім байбек, ультимейт по класиці. Олександра Юрійовича, так скажемо. Олександра Юрійовича, це точно. Так, зараз там буде смокінг. Напевно, що від ВП, від FlyToMoon, там є смок в флая. Чи не буде? Ні, вони дефають просто ХГ. Алоха там залишається нижні лінії. О, там, до речі, ілюзія з Радіансом, скелетики, там непогано вони працюють. Непогано, правда, скелети. Так. Дезертири пішли фармити ліс. Це реально дезертирство просто якесь. Просто дезертирство. Це так, ні, вже почалася бійка, там залітає, резолюшн дає, хослеп. Непоганий, підсейвили, глобал, пішов. І що? БКБ в нован, якого намагається добити, нован мертвий, але це лише Егіда. Вітюн, потрібно підійти, Солбайн зарядили непоганий, Алоха вже хослему немає, Алосі дуже боляче, резолюшн знову такий чудовий берсеркер скол, айсберга добиває нован, дабл кіл від нована, Вітюну боляче, реінкарнація пішла, але двох героїв немає, і чи він сам зможе тут хоч щось зробити, Вітюну потрібно відступати, Алоху добивають, Вітюн ловить стан, викуповується Шейкер, до кінця грають, генерал досі тут, є таймлапс, непоганий, сейвить Вітюна, до кінця Вітюну дуже боляче, і є фісурка, але Вітюн помирає, в нього немає байбеку, потрібно когось добивати, Алоха стримає сюди, є тотем, генерал намагається вбити, генерал мертвий, і в нього немає байбеку, GG, Virtus.pro виграють цю карту. Virtus.pro виграють цю карту 2-1. Все ж таки вони переможці. Як довго не старалися FlyToMoon. Але гра була справді гарна.